Бегемоти – одні з найбільш сучасних наземноводних тварин. Кожен зоопарк світу мріє про власного гіганта. Випадки розмноження цих велетнів у неволі взагалі рідкість. Одному з американських зоопарків пощастило, у них народився маленький бегемотик. Щоправда, маля з'явилося на світ раніше на 6 тижнів і важило вдвічі менше за норму – 13 кілограмів. Крихітку назвали Фіона і почали штучно вигодовувати. Вона стала першим бегемотом у світі, якого годували з пляшечки. Коли в неї почали рости зубки, Фіона відмовилася від їжі і її годували через крапельницю. Зараз вона важить 500 кілограмів і прекрасно почувається. Навіть найбільшим потрібні любов та турбота.